В Ужгороді впродовж трьох днів патрульні із 7 областей України мали нагоду пізнати основні принципи взаємодії поліції з населенням. Цей тренінг направлений на те, щоб інспектори зі зв'язків з громадськістю або начальники відділів розуміли важливість того, що патрульна поліція є дійсно відкритою структурою, яка готова до співпраці, яка залучає до своєї діяльності як громадські організації, так і інші підрозділи національної поліції, місцеву владу, громадських активістів. Тренінг відбувається завдяки консультативній місії ЄС, а також канадської поліцейської місії в Україні. Їх представники виступають спікерами та намагаються передати європейський досвід взаємодії поліції з громадянами. Програма тренінгу під назвою «Community Policing» передбачає не тільки навчальний процес, але й представлення результатів від взаємодії з населенням на засадах партнерства. Програма, за якою ми ведемо тренінг, поставлена в основу європейської практики та направлена як на розвиток тренерських навичок офіцерів поліції, так вона дає загальне розуміння теорії та практики взаємодії поліції з населенням. Крім цього, у нас є програми щодо роботи з насильством у родинах, а також тренінгові програми для керівників середньої та вищої ланки поліції. Учасниками тренінгу стали по двоє представників патрульної поліції. Крім Закарпатської, на навчання також приїхали і поліцейські із 6 областей. Пройшовши курс, вони передаватимуть отримані знання колегам у своїх управліннях. Ці знання, цей досвід, який вони отримали протягом цих трьох днів, буде найближчим часом реалізований і впроваджений тренінг на Закарпатті. У підсумку кожен учасник отримав відповідний сертифікат про закінчення тренінгу.